Ледь не єдина в місті. У 57-й школі Дніпра з'явилась нова спортивна зала для занять із дзюдо. Її відкрили за підтримки президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка. Чи всім учням підкорило східне бойове мистецтво – дивіться далі. На татамі виходять п'ятикласники 57-ї школи Дніпра. За розкладом у них фізкультура, а саме заняття із дзюдо. Спершу розминка, аби розігріти м'язи. По хлопку стати в стійку борця і сказати «Я». Добре, прямо ще раз. Тренування із дзюдо в цій школі відтепер проходять в оновленій та просторій спортивній залі. За підтримки президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка, приміщення облаштували спеціально для занять японським єдиноборством. Замінили освітлення, закупили інвентар та найголовніше постелили нові татамі. Адже у дзюдо традиційно борються босоніж. Цей зал оновлений, цей зал існує з 2011 року і потребував уже нашої уваги. Дітям дуже тут зручно, затишно. З'явився новий спортивний інвентар, тому ми дуже раді і вдячні керівникам Федерації дзюдо за таку підтримку цього чудового виду спорту. Уроки з дзюдо у шкільній програмі п'ятикласників обов'язковий, як математика чи література. Рік тому вчитель фізкультури Олег Баранов обрав цей вид спорту, аби діти опанували головні принципи філософії дзюдо – самодисципліну, наполегливість та далекоглядність. Тож символічно першими освоюють мистецтво дзюдо учні програми «Інтелект України». Максиму 10 років. У дзюдо малий лише місяць. Проте вже вивчив елементи страхування від удару та робить перевороти. Я займаю вже місяць і це дуже класно. Ти навчаєшся дзюдо, ти навчаєшся броскам та самозахисту. Розвінчують гендерні стереотипи юні дзюдоїстки. Взагалі дзюдо – це не тільки чоловічий вид спорту, це ще й жіночий вид спорту. Це як саморозвивання, підтримування фізичної підготовки теж. Мені це подобається. Учні вивчали дзюдо 18 тижнів. Дітям дуже сподобалося, для них було щось нове. І весь урок діти рухаються. Вони можуть там робити кувирки. Там ми почали вивчати страховки від падіння. 57-ма школа – ледь не єдина у Дніпрі з такими сучасними умовами для занять японським єдиноборством. Ба більше, займатися дзюдо сюди приходять і учні з інших шкіл. Удачний експеримент, отличний зал вийшовся і отличний інвентар. Саме головне, знаєте, в чому? Во всьому цьому? Це в кого вкладувати гроші. Якщо люди хочуть, у людей є якісь начальні багажі, з якими можна працювати, тоді з кого вкладувати. Перейняти досвід Дніпра та впровадити дзюдо у шкільну програму вже планують навчальні заклади в Сумах та Запоріжжі, діляться у федерації. А тренери 57-ї школи обіцяють навчити навичкам дзюдо всіх учнів закладу. Ольга Величко, Сергій Макаров та Костянтин Комих. Open News, телеканал відкритий.